Болото замість пляжу. На житловому масиві «Червоний камінь» пляж біля пам'ятника 152-ї дивізії вже давно не придатний для купання. Місцеві неодноразово скаржилися на сморід та поганий стан води. Він довгий час заростав, грязно було, купатися, звісно, рідко купались, тому що грязний, запах невиносимий. Как бы песка, по сути, и не было, тут грязь, болото. Настолько сильно была река заросшая, был один коридор. Человек заходит в воду, он плывет 2 метра вправо, 2 метра влево. Если он, извините, просто цепляется рукой за эти водоросли, он банально может утонуть. Плюс все эти водоросли задерживали мусор, абсолютно отсутствовало течение. Спочатку экологи відібрали воду та перевірили її стан за фізіохімічними та мікробіологічними показниками на вміст пестицидів. За показниками вода взагалі відноситься до 3 класу за державними стандартами України для тесту 4808. Це придатний стан води, задовільний, придатний, але деякі показники в нас, на жаль, виходять за ці межі і вже відносяться до 4 класу. Аби очистити водойму, на пляж виїхала спеціальна машина «Амфібія». Вона може працювати як на суші, так і на воді. «Амфібія» нещадно зрізає водорості під самий корінь. Мусор збираємо, те, що накидають. Камиш ріжемо. Ну, очищаємо. Ну, взагалі. Тут течення не було, а зараз вже течення пішло. За тиждень на «Червоному камені» очистили 7,5 гектарів площі водойми та вивезли 70 тонн водоростей та сміття. Водоросли і камиш тут були десятки тонн, ми вичистили і вивезли. Далі зараз всипаємо піском, робимо пляж і восени запустимо малька. Білий амур, от, який буде поїдати водорослі і очищувати водойми. Розчистити затоку Дніпра планують найближчим часом. Однак ділянки, де качки звели гнізда, чіпати поки що не будуть. Дочекається, поки каченята навчаться літати. Розчищення водойми – коштом обласного бюджету. Інвестувати бюджетні кошти в техніку, яка може працювати 365 днів на добу. І ми відмоніторили, значить, всі можливі подібну техніку і вирішили купити одну для початку одиницю. Коли роботи завершаться, екологи перевірять стан води повторно. Лідія Дмитрашко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».